First. Все в твоїх руках. Пане Валентине, дивлюсь, що тут продовжує працювати закордонний округ або ж закордонний виборчий округ, не знаю. В Сербії зареєстрували філію ГО «Друга Україна», яку створив в Росії зрадник Медведчук. Я от подумала, вчора не стало Ілюші Киви, а сьогодні нам повідомляють про те, що радник Медведчук реєструється у Сербії. Це він собі так шукає прихистку на всяк випадок? Чи все ж таки в нього якісь амбітні плани щодо виборів колись? Абсолютно безнадійна затія. Ну, якщо Медведчук, навіть будучи в Україні, не спромігся створити щось таке конкурентне, спроможне і ефективне, то я не думаю, що в нинішньому статусі він може претендувати на якусь, бодай, роль в українській політиці. Ну, тим більше реєструвати в Сербії якісь організації. Ну, для чого? Ну, в Сербії буде і другу Україну будувати. Я думаю, що це загроза для територіальної цілісності, державного суверенітету Сербії. Взагалі скидається на те, що всюди, де з'являється Медведчук, він становить загрозу для територіальної цілісності, державного суверенітету. Тому добре, що він з'явився в Росії. Я думаю, що він там так само має цю традицію продовжувати. Але, да, доля Киви, да, якого ліквідували в результаті успішної спецоперації СБУ, да, і це вже підтвердили в ГУР. Ну, да, думаю, повчальна. Він не перший в цьому переліку, і я впевнений, що не останній. Це логічне завершення діяльності колаборантів, зрадників. І я думаю, що Медведчук, в принципі, рано чи пізно повернеться туди, де й мав би бути, до в'язниці. Тобто те, що його обміняли на початку повномасштабного вторгнення, я схильний думати, що внаслідок того Служба безпеки отримувала чимало корисної інформації, яку і наразі використовують для того, щоб викривати всі ці агентурні мережі. Ну, я думаю, що тоді це зіграло свою роль. Але, знову ж таки, це лише відтермінувало його покарання. Тому, в принципі, як би сказати, просто я навіть не знав, якщо б ви мене зараз не поінформували, я б навіть не знав про таку видатну політичну подію у житті, не побоюся цього слова, навіть всього світу, не тільки Сербії. Та я, в принципі, про цих, знаєте, зрадників і колаборантів, які виїжджають за територію України, ми би і не згадували, якби от такі події. Вчора, знаєте, повідомили про Ілюшечку Киву, я кажу, я не знаю навіть, які емоції я з того приводу відчуваю. Мені здається, що він сам навіть не зрозумів, що відбулося. Дружина каже, ходив в ліс записувати відео, щоб його ніхто не бачив і не мог вичислити, щоб зрозуміти, де він знаходиться територіально. Ну, певно, погано ховався. Заблукав. Але ви знаєте, що, в принципі, я думаю, що дуже популярно в деяких країнах, вони роблять там татуювання або носять такі жетони, що там не реанімувати, у разі там якоїсь, я не знаю, критичних травм. То я думаю, що Кива носив з собою такий самий меседж про те, що не робити енцефалограму, бо цей апарат би не реагував би і не фіксував би діяльності мозку. Тому, в принципі, він що живий, що мертвий, тобто на його мозковій діяльності це жодним чином не позначилося. Тобто функціонування інших органів, безумовно, припинилося, але мозок цих змін на собі не відчув. Знаєте, мені цікаво, що відчувають ті, хто зрадив, продався і вибрав собі інший шлях, коли зараз дивляться на те, як реагують на смерть Киви на болотах і, відповідно, кажуть, як там пише Симонян, він був свій серед чужих і чужий серед своїх. Ну, що ж, не можемо, ні скарбім, ну і не радуємося, ну і так далі. Тобто ви розумієте, що ви там даром нікому не потрібні. Ви розумієте, що ви будете списані при першій, не знаю, нагальній потребі або ж не нагальній, для того, щоб якось відволікти ту увагу або розбавити інформаційну стрічку, якщо геть буде туго з новинами. А от що відчуваєте? І чи пакують валізи? От що цікаво. А у них що є така опція? У них такої опції нема. Вони стали на цей шлях дуже давно. Просто коли вони на цей шлях ставали, вони думали, що цей шлях веде до одних результатів. На сьогоднішній день цілком очевидно, що цей шлях веде в кращому випадку на лаву підсудних, в гіршому випадку до такого передчасного завершення свого життєвого циклу. Тому я не думаю, що там всі ці люди зараз мають опції щось вже змінити в своєму житті. Цей вибір було зроблено дуже давно, цей вибір є хибним. І як на мене, це, я не знаю, це малоосвічені чи дурні геть зовсім люди. Російський політичний режим, їхня політична культура, їхнє ставлення до людей, вони своїх не шкодують. Вони, звичайні всі люди, є лише витратним матеріалом. Скажімо не так, що той, хто знаходиться на соціальній цій щаблях соціальної піраміди нижче, сприймається тими, хто перебуває на цьому ієрархічній драбині вище, сприймається винятково як ресурс. Відповідно, там є, я не знаю, оточення Путіна, Путін. Він сприймає всіх, хто нижче, як свій ресурс, який можна просто використовувати як витратний матеріал для досягнення своїх цілей. Ті, хто ще нижче, знову ж таки сприймаються тими, хто є витратним ресурсом для Путіна. Вони використовують тих, хто нижче, вже як витратний ресурс для себе. Подивіться з великим рахунком реакцію на всіх інших. Путін колись називав дружин цих моряків, які загинули на підводному човні Курск, як він їх назвав? Десятидоларовими ш**ками. Власне кажучи, я не знаю, може він був і не дуже далекий від істини, тим не менше. Таке ставлення до іншого, як до ресурсу, реально Кива думав, що його якось інакше будуть там сприймати. Хоча, в принципі, я неправильно сказав, Кива думав, це вже оксимирон.